«I can buy myself flowers». Майже 2 роки увесь світ підспівував цю пісню Майлі Сайрус. І от тільки зараз з'явилася інформація, що це плагіат. Принаймні так стверджує компанія Tempo Warner Records. Її представники переконують, Майлі поцупила слова та музику для свого треку «Flowers» у співака Бруно Марса. Тепер на співачку чекають судові розбірки, які точно їй загрожують. Невже це правда? Невже артисти такого рівня можуть просто красти чужі пісні? Гришань, ти в це віриш? Я не буду нічого говорити, для цього є суд. І саме там все з'ясується остаточно. Але я можу сказати, що я знаю, хто така Майлі Сайрус насправді і як саме вона побудувала свою кар'єру. Поділимося цією інформацією з глядачами. Звісно, дивіться, неймовірна правда про Майлі Сайрус. Про неї кажуть улюблениця долі. А вона з болем у голосі зізнається, все життя бореться за кожну хвилину щастя. Її закидають неконтрольована бунтарка, а вона переконує, за епатажем насправді ховала свої комплекси. Звідки вони в неї? З дитинства. Татусь-суперзірка, відомий кантрі-співак Біллі Рей Сайрус, був для неї взірцем. Тож не дивно, що мало не з пелюшок дівчинка й собі мріяла про сцену, аби батько нею пишався. Та от татко-суперзірка ділитися секретами успіху не поспішав. Мовляв, замала ще. Хоча, відверто кажучи, уявлення про батьківське виховання у нього було геть сумнівне. Що й казати, мій батько Біллі Рей навчив мене курити, коли мені було всього 3 роки. Ще кілька років потому Біллі Рей Сайрус таки відправив доньку вивчати акторську майстерність. А згодом почав водити її на кастинги, де Майлі здобула свої перші ролі. Уже в 11 дівчинка знялася у самого Тіма Бертона у фільмі «Велика риба». «Я, мабуть, дуже талановита», – так тоді думала про себе Майлі, аж поки якось не почула про себе іншу думку. Вона лишень донька відомого тата та й по всьому. Тоді в її голові вперше промайнула думка, яка не полишатиме її довгі роки. «Так, мені пощастило, і мені некомфортно через це. Мені некомфортно, що я мала ці привілеї». Хай там як, але талант, помножений на ті самі ненависні привілеї, допомогли Майлі отримати одну зі своїх найбільш знакових ролей у вже культовому серіалі від Disney Channel «Ханна Монтана». «Я Майлі Сайрус, і я проходжу прослуховування на роль Зої в серіалі «Ханна Монтана». Успіх серіалу був неймовірним. Майлі стала іконою для підлітків по всьому світу. Друзі, вечірки, прогулянки – дівчина викреслила це з власного життя. Керівництво Дісней цьому тільки раділо. Юна зірка приносила компанії чималенькі суми. «Мені сказали, ти Ханна Монтана. Окей, я Ханна Монтана. Я росла, як вона, а вона була мною. Між нами неначе не було ніякої різниці». От тільки різниця так і була. Ханна Монтана носила милі сукенки у стразах і фарбувала губи в рожевий колір. А Майлі Сайрус була шибай головою, що слухала рок. Та демонструвати себе справжню їй забороняли контракти. «Ханна Монтана справляла враження реальної людини лише тому, що я стояла за нею. Але люди про це забували». Заборони та зйомки нон-стоп мали ефект бомби уповільненої дії. Колись бунтівниця всередині Майлі мала вибухнути. І це так і сталося. У 16 без дозволу Дісней Сайрус знялася для обкладинки одного з глянців із оголеною спиною, через що їй ох, як перепало на горіхи. Уявіть собі, гола спина Майлі навіть потрапила у випуск місцевих новин. «На цих світлинах вона загорнута лише в простирадло. Цей образ аж надто сексуальний для зірки каналу Дісней». Ідеальний образ Ханни Монтани було зруйновано. І щойно контракт з Дісней офіційно закінчився, Майлі публічно поховала її у собі. «Я не зображатиму Ханну Монтану. Я вбила її в собі». Втомившись бути ідеальною дівчинкою, вона щосили намагалась викреслити її зі свого життя і показати себе справжню.
Але робила це власним, дуже специфічним способом. Знімалася оголеною, випускала провокаційні кліпи. Тим часом публіка таку провокаційну поведінку артистки пояснювала по-своєму. Епатаж Майлі – то дія наркотиків. Вона і сама цього не приховувала. Знаєте, скільки може викорити цигарок суперзірка Дісней? Вгамувати доньку, звісно, міг би зірковий тато. Утім, чоловік у цій ситуації зайняв дуже специфічну позицію. Батько все це ігнорував, списував на мій вік. Так поводяться багато батьків, котрі не хочуть або не в змозі обговорювати з юними дочками подібні проблеми. Позиція мого батька була такою – позбавте мене від цих розмов. А от інший важливий чоловік у житті Майлі, коханий Ліам Гемсворт, вихований у консервативній родині, просто не витримав її алкогольно-наркотичних буднів. 2011-го пара оголосила про свої заручини, але до вінця діло так і не дійшло. Взагалі стосунки цих двох були схожі на американські гірки. Вони то сходились, то знову били глечики. Тож, коли в кінці 2015-го вони знову потрапили в об'єктиви папараці, публіка вже навіть не дивувалась. А взимку 2018-го без зайвого галасу та камер ці двоє нарешті пішли до вінця. Ми добре знаємо, що відчуваємо одне до одного, тож нам хотілося зробити це тихо і лише для близьких, але це був справді гарний день. Скільки ще гарних днів було у їхньому подружньому житті, достеменно невідомо. Але, вочевидь, небагато, адже за 9 місяців після цього пара оголосила – вони розлучаються. Точніше, це Ліам подав на розлучення. А всюди сущі інсайдери згодом напишуть, що насправді екси зраджували одне одному. Хоча Аль Дютер зі свого боку Майлі виключала. Після примирення з Ліамом я була вірна йому. Можу погодитися з багатьма зауваженнями на свою адресу, але це відмовляюся визнавати. Слова, звісно, гарні, але як ігнорувати той факт, що у той самий період, коли про їхній розрив уже ходили чутки, Майлі заскочили за романтичними обіймами на відпочинку з блогеркою Кейтлін Картер. Та й у вірності самого Ліама мало хто був впевнений. Як бачимо, у кожного з ексів своя правда. Я пережила публічне розлучення, і це було до 100 біса важко. Весь свій біль співачка вилила у творчість, і 2023-го заспівала скандальний хіт «Flowers», який присвятила Гемсворту. Щоправда, вголос про це не сказала. Та й нащо ті слова, коли відео на пісню артистка зняла в будинку, де за чутками, Ліам зрадив їй 14 разів. А в кадрі з'явилась у костюмі, який належав Ліаму. Власне, пристрасті навколо цього хіта досі не згасають. Нещодавно одна з компаній звукозапису подала на Майлі до суду за порушення авторських прав. Мовляв, вона так надихнулась піснею співака Бруно Марса «When I Was Your Man», що поцупила звідти і слова, і музику. Позов загрожує Майлі не лише фінансовими збитками, а ще й видаленням треку «Flowers» з усіх цифрових майданчиків. А от самій Майлі, здається, по цимбалам вся ця судова тяганина, яка досі триває. Адже нині вона вже не сама купує собі квіти. У житті артистки з'явилось нове кохання в особі музиканта Макса Морандо. І поруч з ним вона виглядає щасливою. Можливо, він нарешті той самий? Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок. Зустрінемося на цьому ж місці за тиждень. Будемо чекати.